Наскільки можливо досягнути професійного успіху в Канаді, не маючи освіти, отриманої в цій країні? І чи взагалі це можливо? Досвід, напевно, це навіть важливіше є, чи обов'язково отримувати диплом, чи якусь знову йти вчитися. Я знаю, що навіть статистика це говорить, що саме іммігранти, вони мають кращий чи вищий рівень доходів в середньому, чим ті, хто місцеве населення. Успіх бізнесу буде залежати від того, наскільки добре вони зрозуміли різницю в умовах ведення бізнесу в Канаді. Бізнесові люди, як я кажу, вони мають то натхнення, вони мають той драйв, який їх постійно кудись тягне. В хороші чи в погані авантюри, але постійно тягне. І говорити з такими ж власниками бізнесу чи подібного бізнесу тут, вони є набагато більш відкритіші до розмови, чим вдома. На вас не будуть дивитися обов'язково, що ви є конкурент. А як зрозуміти, чи потрібна твоя бізнес-ідея ринкові Канади? Усім привіт! Мене звати Юлія і я вітаю вас на подкасті «У Канаді», де досвідчені іммігранти діляться своїм досвідом та інсайтами про життя в Канаді. Тут ви не почуєте історії миттєвого успіху, як все вдалося з першого разу. Ми усі розуміємо, що успіх – це не короткий шлях. Ніхто не казав, що життя в імміграції просте. Однак саме ці труднощі формують нас та наш успіх. Герої подкасту «У Канаді» – це люди з реальними історіями, які долали труднощі, зазнали невдач, але завдяки рішучості досягли бажаного. Отож, слухайте, навчайтесь і надихайтесь. А перед тим, як почати сьогоднішній випуск, не забудьте підписатись на канал «You Multicultural» та поставити вподобайку. Так ви допоможете у просуванні цього контенту та не пропустите наступні випуски. Приємного перегляду і ми починаємо! Сьогодні ми продовжимо тему попереднього випуску, а саме створення успішної кар'єри в Канаді разом з нашою гостею, професіоналом розвитку міжнародного бізнесу, директоркою Green & Clean Global та віце-президенткою Канадсько-Української торгової промислової палати Вікторією Умін. Вітаю вас, Вікторія! Дуже дякую. Дуже приємно знову бути тут і знову поділитися своїм досвідом і своїми знаннями. Так, я дуже рада вас знову бачити. Минулого разу бесіда була дуже інформативна, дуже об'ємна, але я впевнена, що ви можете ще більше нам розказати. Я відчуваю, що не все, що вас випитала. І орієнтуючись, до речі, на запити наших людей, я бачу, що все більше і більше людей і хочуть відкрити тут власну справу, і мріють побудувати успішну кар'єру, стати успішними в різних сферах. Тому давайте починати. Дуже рада би допомогти вам. Минулого разу ви наголосили на тому, що не варто боятися починати все спочатку, навіть якщо не вдається, немає можливості продовжити попередню кар'єру, і розглядати еміграцію як можливість спробувати нову діяльність. Але наскільки можливо досягнути професійного успіху в Канаді, не маючи освіти, отриманої в цій країні? І чи взагалі це можливо? Чи якщо ми хочемо високу посаду, гарну заробітну плату, нам слід обов'язково закінчити вищий навчальний заклад в цій країні? Це, напевно, дуже залежить від того, саме чим ви займаєтесь, яка у вас професія, яка у вас спеціальність. Тому що, безумовно, що є певні сфери роботи, такі як лікар чи інженер. Звичайно, бути лікарем чи інженером без того, щоб тут отримати як мінімум підтвердження вашого диплому і перекваліфікацію, це є неможливо. І я особисто згідна з тим, тому що, звичайно, це є різні стандарти, це є не лише мова і терміни, але то, як працюють ці сфери. Тому я абсолютно згідна, що обов'язково треба тут піти отримати цю перекваліфікацію чи вчитися від нуля, щоб для того, щоб працювати в таких сферах. Але, звичайно, також в той самий час є сфери, де, напевно, достатньо лише мати вашої освіти з України чи з іншої країни, якщо ви приїхали, можливо, дістали свою освіту десь в Європі чи в інших країнах світу, і ваших знань.
і вашої кваліфікації. Наприклад, в бізнесі це абсолютно, я впевнена, що людина, яка вже працювала, знає, має досвід. Досвід, напевно, це навіть важливіше є, чим обов'язково отримувати диплом, чи якусь знову йти вчитися. Тим більше, що в таких сферах, як бізнес, наприклад, то також є дуже багато різних можливостей навчатися і діставати нові знання без того, щоб ти назад вчитися, наприклад, на постійне фултайм в університет чи в коледж. Тому що є дуже багато, особливо зараз, особливо після ковіду, коли все робиться онлайн, є дуже багато можливостей діставати якісь там курси, підвищувати кваліфікацію, навіть без того, щоб це постійно вчитися. Але сам процес навчання, це, як на мене, це дуже важливий процес. І це процес, який постійно потрібно робити, навіть як ви тут вже щось закінчили і отримали диплом. Тому що наш світ зараз дуже змінюється. Змінюється і тут в Канаді, і, звичайно, і в Україні, і взагалі в цілому. Якісь нові технології стають, і якісь нові знання стають, якісь нові технології приходять, які допомагають вам в роботі. Тому, в принципі, навчання, як на мене, це постійний процес, який постійно потрібно підтримувати. Так що вчитися потрібно, але чи обов'язково це йти назад в школу, ну чи вищу школу, чи в школу на фултайм і там вчитися, це, напевно, все ж таки залежить від того, яка у вас кваліфікація, яка у вас професія, який у вас досвід вдома. А в яких сферах можна побудувати успішну кар'єру просто на тому досвіді, який в тебе вже був в Україні? Я би сказала, що це дійсно, власне, за виключенням таких, як інженер, юрист, лікар, то практично, напевно, всі сфери, якщо у вас вже дійсно ви є спеціаліст, я бачу дуже багато прикладів і можливостей, що люди навіть без того, щоб тут йти в школу і підтверджувати свій диплом, дійсно досягали самих високих посад і робили кар'єру лише за рахунок того, що вони досягли дома. Більше того, також в свій час я зустрічала дуже багато людей, які, наприклад, були сюди запрошені працювати саме з України чи з інших країн як спеціалісти. І вони сюди приїжджали, власне, як спеціалісти з тим, що вони набули в себе дома, так що їм, звичайно, не треба тут йти. Так що дуже багато можна, я думаю, що фактично в всіх сферах, крім цих сфер, які дуже регулюються, звичайно, тут у Канаді, але в всіх інших це, напевно, можна зробити. Це дуже класно, насправді, знати, що тут, приїжджаючи сюди, ти можеш продовжити свою кар'єру і стати неуспішні, і правду кажуть, що Канада – це країна можливостей і здійснення мрій, проте одночасно ми бачимо дуже невтішну статистику, ми можемо бачити, читаємо не дуже приємні історії в соціальних мережах, ми вже знаємо, як багато українців покинуло Канаду за останні 2 роки. А на вашу думку, який головний чинник і яка різниця між тими людьми, яким вдалося тут досягти успіху, яким вдалося досягти своїх цілей, а хто склав руки і зробив крок назад? Я особисто не вважаю, що це є якась невдала історія, коли люди повернулися додому. Вдала історія, що вони приїхали, вони спробували, це було не їхнє. Може бути багато причин, чому це не їхнє, і вони поїхали додому. Я думаю, було б невдало, якби вони сиділи вдома, нічого не спробували і далі сиділи вдома без тої спроби. Так що так, звичайно, що не всі тут залишаються. Напевно, не для всіх тут підходить і атмосфера. І це не обов'язково чи бізнес, чи якісь особисті. Дуже багато є факторів, які впливають на рішення людини, і чому їм подобається одна країна, чи одне місто, чи ні. Так само, навіть якщо ми подумаємо, в Україні люди переїжджають, наприклад, зі Львова жити до Києва, їм не подобається в Києві, не повертаються в Львів чи до Одеси. Це дуже різні речі, і це не обов'язково пов'язане з роботою. Це дуже-дуже багато є різних факторів, які впливають на рішення людей бути в одному місці чи в іншому. І тому люди, які сюди приїхали, але тепер чомусь повертаються, можливо, це більше персонально, можливо, це якийсь як персональний комфорт, що вони хочуть бути ближче до родини чи до якихось своїх знайомих. Можливо, їм щось тут не підійшло, але добре, що вони це спробували зробити. І що вони, як то кажуть, вийшли за межі свого комфортабельного положення
тим, що вони вже сюди приїхали, і так само, що вони поїхали назад. Люди, які залишаються, звичайно, вони також, я ніколи не пошкодувала те, що ми тут, наприклад, приїхали, і я дуже підтримую тих людей, які, звичайно, залишаються і хочуть далі досягти, хоча це складно, вони починають з якихось зовсім інших можливостей, чим вони були вдома, дуже часто їм посади набагато інші, інакші. Навіть, наприклад, кілька днів тому я мала можливість познайомитися з новою сім'єю, коли чоловік був власником великої компанії, і тут він практично з нуля починає, йде на якийсь там entry-level job, але все рівно, тому що все рівно люди дуже хочуть тут чогось досягти, і я впевнена, що такі люди досягають набагато скоріше, угу, і набагато більшого, чим навіть ті, хто, напевно, тут народилися і виросли, і десь на якомусь рівні комфортабельному постійно сидять і потихеньку розвиваються. Я знаю, що навіть статистика це говорить, що саме іммігранти, вони мають кращий чи вищий рівень доходів в середньому, справді, чим ті, хто корінне місцеве населення та ті, що тут народжені, тому що, знову ж таки, в них, ми говорили минулий раз, в них є більший поштовх, в них є більше натхнення, в них є більше причин, чому вони тут і чому вони хочуть цього досягти. Мені здається, навіть якщо ця людина змогла вже перший раз побудувати успішний бізнес, то навіть якщо вона все втратила, в неї все одно ніхто ніколи не забере її досвід, її знання, і вона 100% може повторити цей успіх тут. Однозначно. Це ти чудово сказала, тому що дійсно все є в людині. Весь ключ, секрет до успіху – це саме в людині. Тому що та сама ситуація з різними людьми розвивається дуже по-різному. І та сама людина, яка побудувала якісь там багатомільйонну компанію в своїх умовах, вона все рівно десь починала, напевно, як і сотні чи тисячі інших людей. Але ті тисячі людей не змогли ту компанію побудувати лише ця людина. Тому, в принципі, якщо це людина, яка вже в Україні цього досягла і щось побудувала, вона вже сама по собі, це людина, яка має ці знання, яка має цю можливість себе внутрішньо. І тому, звичайно, ще плюс це помножити на місцеві умови в Канаді, які є, звичайно, вони є інакші, але як би не було, економічно країна є набагато вищого розвитку, чим Україна. Тому, звичайно, можливостей розвивати бізнес тут набагато більше є. І, звичайно, що, можливо, це не з першого разу, але дуже багато можливостей тут є, видає країна. І тому, звичайно, що ці люди мають можливість досягти тут навіть вищих шаблів, чим це було в Україні. Я думаю, це для них дуже такий, як знаєте, знак, що варто все-таки почати і не боятися. До речі, ви, мабуть, вже помітили, що багато новоприбулих приїхали з попереднім досвідом ведення бізнесу в Україні і хочуть відкрити власну справу в Канаді. І, власне, те, що швидко, легко да, відкрити бізнес в Канаді, це дуже їх заманює, приваблює ця думка. За вашими спостереженнями, ви працювали спочатку на міжнародну компанію 15 років, згодом ви стали співзасновницею власної компанії. На вашому досвіді, наскільки легко і швидко тут було вам відкрити бізнес? Якщо говорити саме про бюрократичну сторону відкриття бізнесу, це дуже просто в Канаді. Це, звичайно, займає, я не знаю, навіть не години, напевно, хвилини, якщо захотіти відкрити бізнес. Але відкриття, якась там офіційна реєстрація, навіть ідея, це, напевно, ще зовсім мало для того, щоб дійсно досягти успіху. І, власне, для тих людей, які приїжджають з України, які мали свій бізнес в Україні, які спішать знову щось таке тут зробити, звичайно, зареєструвати бізнес просто. Чи так швидко вони зможуть його побудувати і досягти успіху, це інакше питання. Успіх того питання залежить, і успіх бізнесу буде залежати від того, наскільки добре вони зрозуміли різницю в умовах ведення бізнесу в Канаді. Може здаватися багато кому, що це простіше тут вести бізнес. Є дуже багато навіть тих самих, припустимо, можливостей ризикувати застрахувати свої ризики, якісь такі речі, діставати навіть ті самі фінансування. Тут є більші можливості, ніж в Україні. Але це також все рівно є зовсім інакше вже
як інакше середовище, і навіть те, як люди приймають рішення, як люди дивляться, як люди вибирають, наприклад, ті самі сервіси, як вони роблять рішення про те, чи піти в ресторан ввечері, це є дуже інакше, чим це є в Україні. Тобто навіть, припустимо, якщо ви мали якийсь дуже успішний ресторан чи кафе в Україні, і ви думаєте, що ось, я приїду, в мене така хороша ідея, я це зроблю тут так само, все ж таки варто подивитися навколо, зупинитися, подивитися і вирішити, чи ви дійсно можете абсолютно скопіювати те, що ви мали в Україні, і сюди принести, і воно буде так само успішно. Тому що, як би там не було, дуже багато речей відрізняються. Люди, бізнесові люди, як я кажу, вони мають то натхнення, вони мають той драйв, який їх постійно кудись тягне. В хороші чи в погані авантюри, але постійно тягне. Ті люди, що дійсно правдиво є власники бізнесу, є причина, чому вони власники бізнесу. Тому що вони не можуть просто сидіти і робити там з 9 до 5 те, що їм хтось сказав. І, як правило, вони дуже спішать далі почати це робити, в них є багато ідей. І, напевно, більшість з них вже мали також і в Україні якийсь досвід і хороший, і поганий. І в цьому нічого поганого немає, що колись в них, можливо, вже не вдалося побудувати бізнес, і це була якась друга, третя, четверта чи п'ята спроба. Тому що це буває, і ми знаємо дуже багато людей, які досягли самих високих можливостей в бізнесі, але не з першої спроби. Так само і тут вони можуть дуже спішити щось почати, можливо, їм не вдасться, але не треба розчаровуватися, тому що, звичайно, що це зовсім інакша атмосфера, зовсім інакша культура. І навіть якщо люди знають англійську мову, наприклад, і думають, окей, в мене англійська хороша, я вже бізнес будував, я можу це зробити, це все рівно треба враховувати дуже багато нюансів, дуже багато різних речей, які тут є зовсім інакші і які дуже вплинуть на ваш успіх у бізнесі. Так що це треба врахувати. Скільки часу собі варто дати, аби дослідити ринок, аби зрозуміти менталітет нової країни? Напевно, також залежить від того, який бізнес і що ви хочете, як ви будете це досліджувати, чи ви будете це дійсно фул-тайм робити, тільки взнавати, чи ви будете, в принципі, щось робити, десь працювати, поки тим часом ви будете про це взнавати. Але я би також дуже-дуже заохотила говорити з такими ж власниками бізнесу чи подібного бізнесу тут. Вони є набагато більш відкритіші до розмови, чим вдома. На вас не будуть дивитися обов'язково, що ви є конкурент. Я впевнена, що 80% вони навпаки вам розкажуть, покажуть, візьмуть вас за руку і вам дадуть хороші поради, які якраз дозволять вам уникнути деяких з тих проблем і деяких тих помилок, особливо на самому початку. Тому що люди все ж таки є дуже тут відкриті. І в більшості вони навпаки дуже раді бачити нові бізнеси тут. Невже вони не бояться, що заберуть їх клієнтів? В хорошому бізнесі, як правило, то чим більше є хороших компаній в тому бізнесі, то це, як правило, краще для загальної атмосфери. І тому дуже часто, власне, люди і тут йдуть, і об'єднуються, стають членами, наприклад, тої самої торгово-промислової палати, де всі члени разом об'єднуються і діляться досвідом. І тому вони підтримують один одного, тому що хороша атмосфера в бізнесі – це краще для всіх. Як прийшла ваша ідея вашого бізнесу і чому саме в цій сфері? І розкажіть про ваш бізнес, чим займається ваша компанія? Наша компанія допомагає канадським і північноамериканським компаніям виходити на міжнародні ринки. І в нашому випадку ми, як правило, працюємо з технологіями, які вже є популярні чи досить розвинені тут в Північній Америці, але з якихось причин ще вони є невідомі за межами Північної Америки. В більшості випадків ми працюємо з компаніями такими як стартап, з яких як правило, немає навіть просто фізичної можливості у власників чи засновників цих компаній робити ще щось за межами країни, тому що вони вже тут зайняті. І для них це почати самим ще зараз розвиватися за межі країни. Це, по-перше, час, додаткові зусилля, і, як правило, вони не мають досвіду в тому.
І знову ж таки, як немає досвіду, дуже для них ризиковано, тому що вони можуть знову ж таки або зробити помилки на початку, або просто їм займеться набагато довше і набагато більше займе ресурсів і часу, і фінансових. Тому ми допомагаємо їм це робити, допомагаємо тим, що в нас є і стосунки з потенційними партнерами за межами Північної Америки, і ми вже добре розуміємо, наприклад, ту сферу бізнесу, в якій ми працюємо, тому що у нас є, ми тільки працюємо власне з зеленими технологіями, і працюємо з сільському господарстві і харчовій промисловості. Це наша основна сфера, в якій я провела останні 25 років, і через це, звичайно, що ми маємо цей досвід. І в нас є, власне, і база, наприклад, навіть в Україні, в нас є база, яку ми використовуємо як акселератор для деяких з цих технологій, тому що вони мають бути протестовані, вони мають отримати місцевий часом ліцензії, тому в нас, в принципі, для цього є база в Україні. Як я вирішила це зробити, це, звичайно, з моєї сторони, якби було досить просто, тому що мої теперішні партнери запропонували разом з ними стати співвласницею. Так що вони мали цю ідею, вони, в принципі, побачили цю нішу. Особливо, власне, вони бачили нішу з цими технологіями, про які ми говоримо, які ми зараз кажемо «smart, green and clean». І вони, ми з ними співпрацювали по якихось інших речах разом, і вони запропонували стати співвласницею бізнесу. А як, власне, в Канаді тут легше досягти успіху в великому розвитку бізнесу? Індивідуально, коли ти йдеш сам, чи все-таки, коли ти об'єднаний з іншими? Це, напевно, також залежить від людини. Дехто може працювати лише індивідуально, і дехто, навпаки, любить, коли це є команда. Це, як на мене, це більше як персоналіті. Uh-huh. У людей є різні персональності. Але, звичайно, що якщо у вас є можливість працювати з кимось, хто вже, чи стати в спілку, скажімо так, партнерів, хто вже має досвід в цій сфері, має досвід, наприклад, в Канаді, в цій сфері бізнесу, і ви можете почати разом, як на мене, це все ж таки дуже допомагає швидше розвинути бізнес і особливо побачити також часом, як ви вже розвиваєтеся і ви приймаєте якісь рішення, коли є дві людини чи три людини, це можна побачити також багато речей з іншої точки зору. Тому що я зауважила з мого досвіду досить часто, як ти лише сам працюєш над проектом чи над бізнесом, ти дуже якби зосереджений на своєму баченні. І часом буває, що ти настільки захоплений своєю ідеєю, ти впевнений, що твоя ідея найкраща, і вона однозначно буде спрацює, ти не бачиш якихось маленьких речей, які потім, на жаль, дуже сильно вплинуть на можливість її розвитку. І партнери, як правило, мають можливість все ж таки побачити з різних сторін ті самі речі і часом зупинити від якихось кроків, які можуть бути потім досить так негативно вплинути на те, що ви розвиваєте. Ну і, звичайно, якщо є можливість саме взяти партнера, який має великий досвід вже тут, це дуже часто навіть не можна порівняти чи висловити в якихось навіть фінансових ресурсах. Я не знаю, чи ви дивитесь, є така програма, вона, в принципі, інакше називається в Канаді і Сполучених Штатах Dragon's Den або Shark Tank. Так, я чула. Там, де інвестори сидять, і до них приходять... Треба буде передивитися. Так, і там до них приходять компанії, які розказують про свій бізнес, і вони зацікавлені в інвестиції в їхній бізнес. Але якщо ви подивитеся, власне, ви побачите, що дуже часто приходять компанії, які вже є дуже успішні, власники компанії, які вже розвинули часом навіть мільйонний бізнес, вони все рівно приходять саме тому і віддають частку свого бізнесу, тому що вони хочуть дістати ту експертну допомогу від цих, як називається, драгони чи шарки, інвесторів, які там сидять. Тобто люди, навіть ті, які вже дуже успішно кілька років будували компанію, вони розуміють, що ті люди, які мають досвід набагато більший, їхня цінність вартує того, що їх залучають як співвласника чи інвестора в компанію. Тобто часом це навіть не для грошей приходить, а саме для того, щоб та людина почала з вами працювати, вас з вами
разом розвивати ваш бізнес. І я особливо для тих, хто приїхали сюди, я думаю, дуже-дуже було би важливо знайти таких партнерів, якщо є можливість. Mm-hmm. І також, дивлячись, звичайно, який бізнес і в якій сфері ви працюєте, зараз, от, наприклад, в Канаді є дуже велика проблема з тим, що навіть власники бізнесу старіють. Mm-hmm. І досить вже близько до свого або пенсійного віку, або вже навіть є пенсійного віку, і вони досить часто і готові комусь передати той бізнес. Часом це продати, часом передати. Знайдіть таких людей, можливо, в вашій сфері якраз і є такі люди, з якими ви можете якийсь час просто пропрацювати разом, і потім, можливо, перекупити той бізнес. Можливо, я зустрічала, в принципі, досить багато випадків, коли потім ті люди, які просто працювали в тій компанії, діставали можливість стати власниками тільки тому, що вони вже заробили досвід з тою людиною. І це також може бути дуже, дуже цікавим шляхом отримати таку можливість в Канаді досягти досить цікавих і кар'єрних, mm-hmm. і власне можливості мати бізнес в Канаді. Ну і власне, кожен партнер приносить щось своє в бізнес, і тим самим ця компанія чи цей ресторан, він стає більш різнобарним якийсь, з якимись особливостями, фішками, що робить, якби, і підіймає цей проект на новий рівень. Тому, да, мені здається, але тут головне, щоб обидві сторони максимально однаково вкладалися, і не вийшло так, що хтось менш зацікавлений, хтось більш зацікавлений, хтось менше вкладає, хтось більше вкладає. Мені здається, тоді це буде трошечки... Взагалі, правила такої хорошої команди, ага. коли люди мають дуже різні погляди, знання, підходи, знання чи різні, як то кажуть, сильні сторони. Угу. І роблять, тобто, наприклад, якщо одна людина є дуже хороший спеціаліст саме по придумуванню ідей, то друга людина має бути більш практична, яка знає, як з тих ідей зробити, власне, вже щось серйозне. І якщо ж ми говоримо далі, де розвиватися, хтось має мати дуже хорошу якби фінансову сторону, щоб розуміти, тому що, як правило, ті люди, які дуже захоплюються ідеями, вони забувають про фінансову сторону. Mm-hmm. Mm-hmm. Тобто добре, коли працює команда, яка дійсно дає різні речі, різне. І все разом це дійсно угу. працює. Як, і так само, як і персональності, тому що кажуть, якщо є дві на англійській мові, я не знаю, чи є на українській мові вираз, але на англійській мові є такий вираз personality A. Якщо дві людини, які саме personality A, то тоді, скоріше всього, що вони ага. не зможуть разом побудувати бізнес, і хтось з них обов'язково потім або розчарується, або захоче вийти, або взагалі той бізнес не вийде їм. Personality A – це як особистість А, це лідер? Як лідер, як людина, яка взагалі, ну, скажімо так, дуже мало прислухається до інших людей, яка дійсно сама все вирішує і сама все робить. Такій людині, думаю, краще йти одні і будувати, і працювати. Так, або будувати вже команду саме з людьми, які розуміють, що ця людина вирішує, ця людина приймає рішення, а вони вже більше є і більше як на підтримці чи, угу. чи якийсь підтримуючий персонал. А як зрозуміти, чи потрібна твоя бізнес-ідея ринкові Канади? Взагалі, чи є якісь орієнтири, чи є якісь сфери, якісь галузі, в яких Канада більше зацікавлена і навіть у тому, щоб продвигати ці сфери і галузі? Ну, взагалі, Канада як країна має, в принципі, таку, якби, кожного року публікуються пріоритети для країни, як розвивати, наприклад, що це зелені технології чи чисті clean technologies, це одна з таких пріоритетів. Сільське господарство завжди було одним з пріоритетів. І це, власне, є офіційна інформація, яка публікується, чи якщо я не помиляюся, кожного року, але можливо це раз в два роки робиться okay. та якби оцінка цього загального uh-huh. і публікується, що це саме в цьому напрямку, якби зараз більше дається. Часом це даються якісь додаткові фінансування, фонди, і як на державному рівні працюють policies, які допомагають саме просувати угу. цю сферу. Це може бути якісь там додаткові, наприклад, ті самі податкові пільги, це може бути, власне, додаткові якісь там торгові місії, щоб саме розвивати цю сферу, але це є така якби допомога від держави, щоб направити вас в ту сферу угу. І відповідно, щоб саме ви розвивались там, де дійсно зараз є якась нестача, або де країна бачить якусь можливість для розвитку і можливість для покращення якби канадської позиції в світі.
світі. Uh-huh. Коли ми говоримо про якісь там більші власне бізнеси на загальному рівні федеральному країни. Безумовно, що якщо ми говоримо, скажімо так, в масштабах міста чи масштабах провінції, це трошки інакше. І, звичайно, що тут вже, як то кажуть, треба якийсь мати трошки бізнес-сенс і бачити там, де є. Найкраще це як кажуть, що бачити, що ось цього не вистачає, цьому треба покращення. І придумувати, як це покращити і за рахунок чого це покращити. Це такий традиційний спосіб підходу, так? До того, щоб відкривати бізнес. Працюючи на гарній посаді, люди все одно рано чи пізно замислюються над тим, щоб почати власний бізнес. Але ви вже казали про те, що думати про те, щоб створити і, власне, створити бізнес – це різні речі, але багато хто не починає, тому що є страх, що не вийде, є страх втратити гроші. Які страхи у вас підіймалися і були, коли ви створювали компанію? І як ви поборолися з ними, як ви через це пройшли? Ну, мені пощастило, в принципі, тому що даний бізнес, який в мене зараз є, звичайно, що я вже на певному етапі чи певному рівні, що в мене не було дуже великого якби фінансової, як сказати, ризику, тому що, безумовно, що вже якби за своє життя я вже якусь там маю, як таку подушку. Так? Uh-huh. Звичайно, в молодшому віці це зовсім інакше, тому що тоді ще набагато, особливо, якщо є сім'я, діти, є набагато більше відповідальності. І більшість тих людей, які задумуються про те, щоб зробити свій бізнес, найбільше для них, чи це фінансово буде мати зміст, чи зможу я фінансово розвивати і бізнес, і, наприклад, підтримувати сім'ю, якщо це є ціла сім'я, і ви відповідальний, чи відповідальна так, за сім'ю і так далі. Так що, як правило, найбільше люди бояться за все ж таки фінансову сторону. Я мала і досвід, в принципі, і раніше невеликих бізнесів, які я робила той час, коли я працювала на когось. Тобто, в принципі, в тих не обов'язково починати бізнес, коли повністю лишати свою роботу. Звичайно, що це залежить, який бізнес, залежить, що ви робите. Але якщо ви хочете щось спробувати, можете це робити, як то кажуть, вільний час від вашої основної роботи. Звичайно, не забувайте про основну роботу, тому що ви не хочете зіпсути свою репутацію, але і люди, які дійсно є мотивовані і хочуть щось робити, вони часом знаходять можливість це робити одночасно. І коли вже дійсно їхній бізнес показує, що він може бути сам по собі існувати, і ви можете лишити свою роботу, тільки після того ви залишаєте і вже розвиваєте свій бізнес. Тобто можна, а чи можна працювати як в офісі фултайм, але при цьому відкрити self-employed? Це може бути self-employed, ви можете бути, ну, звичайно, якщо ви працюєте, але припустимо, це є, що створює конфлікт, тоді так, це не можна, тому що більшість компаній вони не дозволяють цього. Uh-huh. Але якщо це без ніякого впливу на вашу роботу, якщо ви все рівно віддаєтеся, як я сказала, 100% чи 120% на вашій постійній роботі, там, де ви працюєте, абсолютно ви можете це робити. І крім того, що власне, що тут в Канаді, напевно, ви знаєте, що це не обов'язково бути офіційно зареєстрованим там, чи інкорпорованим. Ви можете мати приватний бізнес, до людей це 300 тисяч в рік, ви можете мати, чи, я не питаю точно 30, суму, чи, може 30 тисяч в рік, я не питаю, чи 300 тисяч, трошки велика різниця, але якась там сума, що можна це робити навіть без того, що реєструватися, ага. Тобто ви можете щось там спробувати, воно вам іде, тоді вже ви реєструєтеся, але зареєструватися на людину однозначно можна, абсолютно, більшість, скажу, компанії це не мають ніякої конфлікту. Я думаю, це гарно, коли ти не залишаєш, да, повністю роботу свою, і тоді в тебе справді великий ризик втратити все, і втратити роботу, і потім ще репутація, да, в тебе буде не дуже гарна, і є ризик, що твій бізнес провалиться, так ти просто пробуєш щось, вийде добре, не вийде, спробуєш щось інше, або продовжиш на ту роботу, яку ти зараз займаєшся. Так, звичайно, що це залежить від бізнесу, який ви відкриваєте, чи ідеї, яку ви маєте, тому що є ідеї, які ви дійсно можете розвивати, там, проводячи пару годин в тиждень, і ви розвиваєте цю ідею, і тоді ви, звичайно, можете проводити свої 40
годин чи скільки на роботі і розвивати ідею, але є бізнеси, що дійсно треба повністю все кинути і тільки тут зосередитись на ньому, звичайно, що є такі. Але є багато, що ви можете дійсно почати, спробувати, і якщо воно дійсно піде, тільки тоді зробити серйозне рішення, чи ви кидаєте роботу, чи зосереджуєтеся на бізнесі, чи ви можете продовжувати обидва. Угу. Ви казали про те, що не варто боятися просити допомоги у інших бізнесменів, але де шукати цих бізнесменів, де з ними можна познайомитися, як вийти з ним на контакт, коли ти новопробула і в тебе немає ні соціальних якихось зв'язків, ні робочих зв'язків? Якщо ви тільки дійсно приїхали, ви є новоприбулий, але ви вже знаєте, яку якби сферу вас цікавить. По-перше, ви можете навіть просто взяти дійсно як там чи на інтернеті знайти такі подібні компанії і піти зайти з ними поговорити, попитати, дивлячись, знову ж таки, що це за компанія, чим вона займається. Ви можете просто зайти в двері і спитати, ось я приїхав, я цим займався в Україні, чи не можете ви мені розказати щось, які тут нюанси такого бізнесу в Канаді. Багато хто з людей вам може дуже багато цікавого розказати. Що справді тут так працює? Абсолютно, абсолютно. І можете, наприклад, якщо ви вже як якийсь там час вже тут є, ви можете приєднатися до, знову ж таки, до торгово-промислової палати. Тут є місцева палата в Вінніпегу, є Манітоби. Я звичайно, представляю канадсько-українську торгово-промислову палату. Ми працюємо в основному з компаніями, які або інвестують в Україну, або з України до Канади, або мають бізнес між країнами. Тобто, якщо у вас якийсь бізнес пов'язаний, наприклад, також, знову ж таки, чи з експортом, чи з імпортом до Канади, то це також буде правильне місце для вас, скажімо так, знайти людей, знайти своїх однодумців, так сказати. Mm-hmm. Є багато також тут дуже популярні так звані торгові асоціації. Тобто асоціації, які представляють якусь певну сферу бізнесу чи якийсь сектор економіки. Вони мають, ці торгові асоціації, як правило, мають якісь свої події, вони мають якісь, часом це раз в квартал, часом це раз в рік, часом це раз в місяць, якісь події, на які запрошені фактично всі можуть прийти, ви можете прийти на таку якусь подію. І там, звичайно, також знайомитися mm-hmm. з людьми, знайомитися з тими, хто там вже є, їх розпитувати. Можна також звернутися, якщо ви знаєте, знову ж таки, в якій сфері ви хочете працювати, є багато державних організацій, які підтримують. Знову ж таки, наприклад, міжнародний бізнес підтримується, є International Trade Canada, і в нас є тут в Вінніпегу дуже великий офіс, є чудові люди, які дуже зацікавлені, щоб, власне, ви розвивалися, тому що чим краще економіка, чим краще розвивається сектор, тим краще для Канади. Тобто їхня робота заключається в тому, щоб mm-hmm. допомогти бізнесам бути успішними. І вони вам і розкажуть, і порадять, і, можливо, направлять вас в якусь сторону, яку навіть не думали перед тим. Так що є дуже багато джерел і дуже багато можливостей щось взнавати і діставати таку інформацію. Ще хотіла поговорити з вами про цю різницю менталітету, підході до бізнесу, різниця України з Канадою. Ви казали, що поки що, можливо, не варто спішити, да, поки добре не зробив аналіз ринку. Про які нюанси варто знати перед тим, як відкрити бізнес в Канаді? Дуже залежить, який бізнес, так? Тобто, ну і знову ж таки, бізнес може бути направлений на клієнтів, які навіть не є в Канаді. Ваш бізнес може бути направлений на клієнтів, які не є в вашому місті, а може бути на місцеве населення. Це може бути бізнес, де ви є от єдина людина, яка і робить цей бізнес, і ви не маєте працівників. Може бути бізнес, який потребує дуже багато працівників навколо вас. Це, напевно, дуже важко відповісти на це питання без того, щоб знати, що саме... Давайте розглянемо маленький бізнес якийсь, більш реалістичний, який зараз можуть відкрити новопробулі українці. Напевно, деякі речі, що я зауважила з тих, що до мене зверталися протягом кількох останніх місяців чи цих півтора року з того часу, як почали приїжджати mm-hmm. багато українців. Що я зауважила, що багато коментує на те, що тут люди, особливо якщо когось наймаєш на роботу, люди не так спішать щось виконувати чи робити. Тобто, що тут трошки повільніший, якби, ну і це не обов'язково навіть ті працівники, які на вас працюють, це в цілому тут, скажімо так, як ритм життя є якийсь набагато спокійніший.
повільніший і спокійніший. І якби є власник бізнесу, особливо хто привик в Україні, то часом дуже дивує, що люди, яких ви берете на роботу, можливо, не показують той самий якби ритм і запал, яких би ви чекали від людей в Україні. І це я зауважила не раз такий коментар був, що я не знаю, як заставити людей працювати і як мотивувати людей. Так що це така різниця, яка чомусь виявилася досить велика між Україною і Канадою. І особливо з тих, що зараз люди приїжджають, я чула неодноразовий коментар. Так що це треба, якщо ви будете свій бізнес, і бізнес, який пов'язаний, що вам буде потрібна допомога персоналу, враховуйте такі речі. Можливо, якщо ви берете на роботу українців, це буде інакше, але якщо ви берете саме канадців на роботу, треба враховувати їхній підхід, і треба враховувати, що у них мотивація дуже часто саме не фінансова. Їхня мотивація не тримати цю роботу і заробляти зарплату. Їхня мотивація може бути зовсім інакша. Їхня мотивація може бути саме щось знати нове, бути частиною чогось нового. Їхня мотивація може бути саме знати якісь нові технології. Їхня мотивація може бути зробити кар'єру, але не обов'язково це буде чисто зарплата, яку ви їм платите. Добре, дуже вам дякую, Вікторія. На цьому хочу завершити наше інтерв'ю. Дали таку безмежну кількість цінної інформації. Дуже сподіваюся, що саме це допоможе нашим українцям у подальшому розвитку і їх власного бізнесу, і у створенні кар'єри, у професійному розвитку. Тому ще раз дуже вам дякую за ваш час і за такі безцінні поради. Дуже дякую, Юлія, що продовжуєш робити ці подкасти і допомагати українцям в їхньому новому житті в Канаді. Я дуже рада зі своєї сторони також завжди допомогти. Дякую. І дуже дякую нашим глядачам, які були з нами до самого кінця. Не забувайте ставити лайки, підписуватись і побачимось у наступному випуску подкасту «У Канаді». Thank you.